Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні на студії ми знову будемо розмовляти про роботу Пенсійного фонду України. І в студії у нас Таран Світлана Леонідівна, начальник відділу з питань призначення перерахунку виплати пенсії Слов'янського об'єднаного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Доброго дня, Світлана Леонідівна. Доброго дня. Ну, тема наша – це ліквідатори ЧАЕС, і тому що це грудень, і уся наша країна згадує цих людей, цих героїв, усіх, хто вже пішов від нас і хто ще працює. Так що приготувала нам держава оцим людям от, у розділі пенсійного забезпечення? Протягом 2019 року було декілька підвищень пенсій для означених категорій громадян, а саме ліквідаторів. Першим цьогорічним підвищенням для всіх категорій чорнобильців і для ліквідаторів, зокрема, став масовий перерахунок з 1 березня 2019 року, а саме, як так називаємо, індексація пенсії. Такий перерахунок був і анонсований і проводився шляхом застосування певної формули основної складової розрахунку пенсії, тобто показника середньої заробітної плати в Україні. Причому, якщо раніше показник для розрахунку заробітної плати в Україні використовувався 928,81 гривна, то в іншому році він зріс до 1086,71. Це касається, ну, стосується ліквідаторів і чорнобильців. Ну, обчислення пенсії відповідно зросло на 17%. Крім того, наприкінці червня важливі новації по обчисленні пенсії особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з'явилися на підставі урядової постанови від 26 червня 2019 року номер 543 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Зазначеними змінами поширено формулу розрахунку пенсії по інвалідності, виходячи з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня відповідного року. Цей перерахунок розповсюджується на військовослужбовців, зокрема військовозобов'язаних, які були призвані на військові збори, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, інших ядерних аварій та випробувань, військових навчаннях із застосуванням ядерної зброї під час проходження військової служби, військових зборів, і внаслідок чого стали особами з інвалідністю. До числа військовослужбовців належать особи офіцерського складу, прапорщики, мічмени, військовослужбовці надстрокової служби, військовозобов'язані, призвані на військові збори, військовослужбовці, жінки, а також сержанти, старшини, солдати, які перебувають на дійсній строковій службі у Збройних силах, керівний і оперативний склад органів Комітету Державної служби безпеки і особи начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ, а також інших військових формувань. Новий розмір пенсії зазначених осіб з липня нинішнього року залежить від ступеня втрати працездатності, встановленого органами медико-соціальної експертизи. Наприклад, якщо особа має 50% втрати працездатності, то з 1 липня мінімальна пенсія становить для таких особ 5,882,661 гривна. Якщо 80%, то 9,412 гривень 17 копійок. Якщо 100, 11,765 гривень 21 копійка. Відтак, у результаті перерахунки і провадження нових мінімальних гарантій виплати осіб з інвалідністю, пов'язаної з бойовими діями та ліквідацією внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, в середньому зросли на 3 тисячі гривень. Також важливим законодавчим нововведенням стало те, що такі особи мають вибирати найоптимальніший розрахунок пенсії, тому що з 1 липня також зросли пенсії для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тобто особи першої групи інвалідності мають отримати пенсію не менше як 650% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, друга група не менше 525% і третя група не менше 360%.
прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб громадян. Наступне підвищення розміру пенсії учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС відбулося з 1 грудня цього року в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Хочу звернути увагу, що всі перелічені перерахунки проводились в автоматизованому режимі. Тобто для перерахунку немає необхідності надавати заяву до пенсійного фонду. Сучасні інформаційні технології дозволяють колишнім ліквідаторам завжди бути у курсі змін, новацій щодо розміру їх пенсій. Для цього є веб-портал Пенсійного фонду України, в якому можна знайти відповіді на всі питання стосовно своєї пенсії, стосовно виплат страхових внесків, всі питання, які стосуються пенсії. До того ж, як і всі інші підопічні фонду пенсійного, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС можуть скористатися послугами підрозділів обслуговування громадян, прийоми яких здійснюються щоденно протягом дня, а також можуть зателефонувати за телефонами гарячої лінії Слов'янського об'єднаного управління за номером 095-683-82-37. А скільки зараз, якщо ви володієте цими цифрами, в Україні у нас ліквідаторів і скільки в Слов'янську? У нас у Слов'янську до 200 осіб. Також є вдови чорнобильців, які теж відносять до цієї категорії. Десь 200-250 осіб, десь, які так, мають змогу отримати цю підвищену пенсію. На жаль, вони з кожним роком їх становиться все менше. І ще таке питання. От ми бачимо тут цифри 11700. Це велика пенсія, ви нараховуєте? Чи зараз це вже середня пенсія? Середня пенсія складає десь 4-5 тисяч. Угу. Якщо в порівнянні з іншими пенсіями, то це велика пенсія. Тож, все, що може дати держава, це одна з таких достойних час... пенсій. Можливо, її не буде вистачати, але це вже якийсь результат. Ні. Я дивлюсь, дійсно, 11 тисяч – це вже люди мають змогу на це якось жити. Якщо до цього мали там 5 тисяч, 4, то зараз виходить 11. Також у кого, як ми кажемо, хороші заробітки були, у них може бути вище на 1 декабря не більше, як 16 тисяч. Дуже вам дякую, що прийшли на нашу студію. Я розповіла таку приємну новину, бо коли людям краще, то краще усім. Це так. Дякую. Дякую. Сталина, і дякуємо нашим глядачам. На все добре.